Животик? Да. Животик, я тебе пойду погоди. Добрый. Остро, куля, не упади с балкона, я выйду туда зараз. Не упади. Остро, куля, летела, эх! И ему в сердце вцілила, эх! Ну, а все стоял и пурпур кладував, эх! И пурпур, и пурпур, и пурпур кладував, эх! Ну, а найбільше я люблю псів. Знаєте, що таке пес? Собака поважна. На них кожен може заробити той, хто вміє їх продавати. Але у мене це ніколи не виходило, бо я завжди був чесний. Когда ему я глаз его ножом, он оттянул. Громовержец Зевс влюбился в юную нимфу,
Он так полюбил ее, что забыл обо всем на свете. Иногда бывает так, что забываешь обо всем на свете. Он даже забыл, что у него есть жена. И вот он с этой юной нимфой отправился на необитаемый остров. Боже ты мой, как это была романтическая любовь. Сколько радостных мгновений они подарили друг другу. И брать мои собаки. В конце концов, там ты попробуй. Что мне врет? Я не плачу идти на метеорию. Ну, ну, деваться, мы поняли. Что это чуть-чуть? Может, он еще попал? Просто верно. Что это такое? Потянет и живот. Какой мысли? Почему мне постоянно врет? Папа, я не прошу. Посмотрите меня прямо в глаза. Я вижу, что вы мне врете. Хорошо, откуда? Откуда вы узнали, что именно земля не так? Что хотела и принес ваш пачку? Что? Первый раз я влюбил себя, когда я не помню, сколько мне было лет. Я говорю, я маленький мальчик, мне было 5 лет, по-моему, да, лет 6. Нет, да, 5 лет мне было. Ну, маленький мальчик. И вот как-то раз. А у меня была такая красивая молодая гувернантка. Очень красивая. Как-то раз утром я проснулся. А утро было восхитительное, утро просыпаюсь, знаете. А форточка была приоткрыта. А я занавеска, а луч солнца прямо так тут, через форточку. Прямо, а я открываю глаза. Одеяло так прямо, да? И прямо у меня тоже будет. А ты занавеска. И луч. Я открываю глаза. И вдруг я увидел свою гувернантку, совершенно обнаженную. Никогда в жизни не видел обнаженную. Я заходил. А когда я програю, ви будете його годувати. Хорошо. Давайте. Возьмите эти письма и положите их. Зеленя вороньку, ти ще зелененький, не журися й товаришу, ти ще Thank you.
щасливо, що ми налаштувалися на те, влада тій потрібно, на нашу душевність. Бо серце, коли є душевна, і все на цьому світі робить. І дякуючи прихопцям, які півдні і на сході від нас звідси, дали можливість, що ми маємо свою заставу для вас показати. І сьогодні дебют на нашій сцені тут. Це студентка. Перший раз вийшла з двома метрами. Конечно, ладно! Ваше серце. І були такі моменти, де там кеці якісь були, але воно все затирається найважливіше. Що ця вистава буде пам'ятатися вам завтра, і ви будете згадувати її ще не один раз. Ми цю виставу вже граємо більше 20 років. Ми її возили по цілому світі, по багатьох фестивалях. І ця вистава на Костюкові, в Анатолії Горовичі сказали, ми будемо грати до 80 років, і поки ми будемо мати можливість силу зарізати. І нас ніхто храмом звідти знімати не буде, то все буде добре. Бо тут, не дивлячись на те, приземного віку чи не приземного, тут є душа. Оце все, що накинуло, ви бачите, ми скидаємо. Ми є всі одинакові. Потім ми вдягаємо погони, якісь відзнаки і все. А тут дуже важливо, щоб ми були людьми, а це є найважливіше. Слава Україні! Героям слава!